сам захисник України. Лідер та наставник для підлеглих. Лідер та наставник для підлеглих. Помічник та опора для командира. Помічник та опора для командира. За будь-яких умов. За будь-яких умов. За будь-якій ситуації. За будь-якій ситуації. Я поводжуся із честю. Я поводжуся з честю. Ніколи не здаюся. Ніколи не здаюся. Я професіонал найвищої категорії. Я професіонал найвищої категорії. Я ніколи не зупинюся на досягнутому. Я ніколи не зупинюся на досягнутому. Постійно буду підвищувати свій особистий рівень професіональної підготовки. Бути прикладом для підлеглих. Бути прикладом для підлеглих.